нас є дуже велика біда, тому що люди не мають свідоцтва на право власності. Поширилися чутки, наскільки це справедливо чи несправедливо, ми не знаємо, але говорять, що обласна рада внесла корективи і вимагає свідоцтва на право власності. На жаль, це важливий документ для кожного господарства, але щоб виготовити цей документ, потрібна дуже велика сума грошей. Люди у нас бідні, акти обстеження зроблені, виготовлені, але іде кожній хаті відмова. А от родина Рибчуків із Залуччя живе практично на дворі. Стихія забрала у них частину стіни будинку. Біда, бачите, зайшла вода, зруйнувала будинок майже. Огорожа все повністю, нема вже що. Сьогодні завозили, їхали в Приватбанк, вибирали довідку, занесли тільки що в сільську раду. Надіємося, що щось буде, якісь може допомога. У ще однієї мешканки Залуччя стихія забрала курей та свиней. Жінка каже, дякую Богу, що сама врятувалася. Свиня корушися, потопила свинями вікіну по 80 кілограмів боя. Він одної ми вже на городі притягнули, відійшли, відвезли туди, а нічого, добре, що жива селища. Так, слава Богу. Слід зазначити, що активно попрацювали на запруті рятувальники. Один день навіть допомагали солдати Національної гвардії. Зараз в селах щодня працює техніка одного із фермерських господарств. Саме завдяки їм вдається вивозити на мул та сміття із осель. Немає більшої біди, якщо ти не можеш дати дітям нормально відпочити, нормально поїсти, нормально якийсь нормальний куточок, де б ці діти чули себе комфортно і задоволено. Тому навіть ніякий ні клуб, ні школа, ні дорога не зрівняється з тим, що є у хаті біда, чи в хаті вода, чи в хаті немає на чому переспати. Активно допомагає односельцям і Михайло Підлетейчук. Він щодня намагається забезпечувати запротівчан технікою. Зараз із людьми активно чистить криниці і каже, що проблем із їхнім очищенням далі не буде. На даний час таблетки вже є. Це не було десь 2 тижні назад, коли була повінь, з 23 на 24 число. А тоді таблеток дійсно не було. Ми зверталися всі інстанції, які за це відповідають. Ну зараз на даний час ми маємо 3 тисячі таблеток і будемо сьогодні-завтра роздавати, напевно, що людям. Люди помалу оговтуються від лиха та все ж переживають за свої компенсації. А ще кажуть, якщо влада не зробить берегоукріплення за рік-другий, знову прийде велика вода. І біди не уникнути. Із сіл Запруття Коломийського району Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».